Єдиним джерелом влади є народ. Так записано у Конституції України. Але чи повинен народ вирішувати питання національної безпеки та війни? Чимало експертів вважають, що це компетенція виключно Верховної Ради та президента як Верховного Головнокомандувача. Щоправда, в адміністрації Володимира Зеленського мають іншу думку. Там запропонували провести референдум про перемовини з Росією. Домовленості, чи може основні домовленості, чи може спірні домовленості щодо військового конфлікту з Росією, щодо агресії Росії. Проте оці домовленості мають бути оцінені суспільством. Щодо досягнення мирних домовленостей в Росії, ми розглядаємо винесення на народний референдум, щоб не тільки депутати проголосували і не тільки президент приймав рішення, щоб народ України прийняв це рішення. Ця заява, зроблена очільником адміністрації президента Андрієм Богданом в ефірі одного з телеканалів, одразу спричинила ефект бомби. Соціальні мережі вибухнули гнівними постами. На сайті глави держави з'явилася петиція з вимогою визнати проведення референдуму про так звані мирні угоди з Росією прихованою формою капітуляції. А під адміністрацією президента відбувся мітинг за участі вдов загиблих воїнів на Донбасі. Жінки принесли фотографії своїх рідних і розклали їх прямо на Банковій. Мого чоловіка вбили росіяни, як і більшість наших українців. Тому я не розумію, як можна домовлятися з вбивцями. Для більшості суспільства референдум, той, який відбувся на Донбасі, відбувся в Криму, він має негативні наслідки, із чого ще почалася війна. Якщо очільник адміністрації президента робить якісь заяви, то він дуже повинен бути обережний зі своїми заявами, у тому числі і про заяви про референдум. Не зрозуміли заяву глави адміністрації президента і народні депутати, як чинні, так і колишні. Багато хто з них назвав ідею проведення референдуму про перемовини з Росією відвертою капітуляцією перед ворогом. Рекомендую президенту і його команді добре вивчити уроки української історії і не шукати шляхів капітуляції перед Росією. Якщо головнокомандувач країни, яка воює, виносить на референдум питання, що робити під час війни перед своїми громадянами, ця країна капітулює. Тому, безперечно, питання національної безпеки, питання, які потребують вирішення і персональної відповідальності головнокомандувача країни, президента, вони не повинні виноситись на референдум. Утім, не всі експерти поділяють цю думку. Я взагалі не розумію, а чого тут побоюватися? От я навпаки хочу, щоб проводили такий референдум, тому що для мене це є можливість висловити свою позицію, бути почутим. На думку політолога, важливі для країни питання, у тому числі, які стосуються національної безпеки, навпаки, повинні прийматися саме з врахуванням думки громадян. Інакше це порушення принципу народовладдя. Нема ніякої нацбезпеки, яка була б відчужена від людей. Бо національна безпека – це якраз безпека громадян України. Тобто, якщо хтось думає, що є якась національна безпека, заради досягнення якої можна знищити громадян України, або знехтувати інтересами громадян України, або просто не чути громадян України, бо є хтось, хто розуміє, що таке нацбезпека краще, ніж громадяни України, то мені здається, що це не є демократія. Демократія не означає проведення референдумів з кожного питання. Адже українці делегують частину повноважень новообраному президенту та парламенту. І тому абсолютно нормально, коли певні рішення ці органи влади ухвалюють самостійно, кажуть правозахисники. І наводять приклади, коли референдуми навіть можуть бути небезпечними для країни. Практично в кожній державі більшість населення вважає, що смертна кара має залишитись. І якби це вирішувалося на референдумі, то в жодній з держав не було б скасовано смертну кару. Уявіть собі, що в Радянському Союзі в 41-му році чи в 45-му мав би проводитись референдум щодо того, яким чином вирішувати питання, які стосуються виключно ведення воєнних дій. Це просто нонсенс. Тобто є категорія питань, які просто не підпадають під те, щоб вони вирішувались на референдум. Певно, думки експертів почули в адміністрації президента. Володимир Зеленський зустрівся з громадськими активістами, волонтерами та військовими і пішов на компроміс. Замість референдуму про перемовини з Росією буде проводити опитування, яке не матиме законодавчої сили. Про це повідомили на сайті президента. Ми повинні чути кожну людину. Це не законодавчий референдум, а інформаційний. Це нормальна розмова з людьми, сказав Володимир Зеленський.
Президент наголосив, що прагне відкритості в обговоренні важливих для країни питань і не хоче ухвалювати рішення за зачиненими дверима, як це робилося раніше. Учасники зустрічі погодилися, що доцільно назвати це не референдумом, а опитуванням і діалогом з суспільством. Водночас експерти одностайні у тому, що для того, аби в подальшому не виникало жодних спекуляцій щодо всенародного волевиявлення, Верховна Рада повинна нарешті ухвалити закон про референдум, де було б чітко прописано, які запитання можна виносити на розгляд громадян, а які має вирішувати не народ, а влада.